Ну, привет, брате! Ну, здорово! Ну що, є щось нове? А ковбасу та батони зараз, прямо скажемо, нікудишні почали робити. А що я якось чув? Значить... Давай, давай, не затримуйся! Сі! Ну, поїхали! Кусни гранату! Лови подаруночок! Опа. Ты заваливай, перетрем. Ну розповідай давай. Ось таке вам як. А це маєш, давай. Ось, свобода! Вже не вартиш, не той. Можна зав'язувати пора. Один сталкер отетерів і каже іншому. Здоров, ти бачив? Вирішив щось замовити? Факт, що бачив. Не ті вже часи. Раніше порядний сталкер артефактом занюхував. Концентрати, концентрати суцільні. А вдома ввечері як було? Приходиш, а дружина домашнього на стіл. Гарячого, ух! Притисни його до землі! От лайно, день до дідька, порожній. Ані тобі хабара, ані якогось приварку. Згадалося ось! Сидять двоє сталкерів у барі. Випили вже чимало, ну і значить обговорюють всіх навколо. Один каже: найбільші ледарі то військові на периметрі. Підібрав у сталкера хабар та й за 100 метрів продав Сидоровичу.
Другий йому: «Ой, ні, ти не правий. Найбільші ледарі – то торговці. Я от знаю одного, то він спеціально в досвіта встає, щоби довше ніфіга не робити». Не розходитися, чекаємо. Усім спасибі, усі вільні.